Жовтня, понеділок, у ефірі інформаційна служба «Заман». Я Орінісія Тумєрова, вітаю вас. Жодні перемовини щодо деокупації Криму без Меджлісу неможливі. У цьому переконані в Міністерстві закордонних справ України. Представницький орган корінного народу має бути залучений до всіх перемовин, зокрема й до створення міжнародного майданчика по деокупації Криму. Деякі учасники платформи вже відомі, натякають дипломати, а Росія, попри запрошення, навряд чи долучиться. Для початку в МЗС планують Кримський саміт. Союзники зберуться в Україні 26 лютого, в день кримського спротиву російської окупації. Якщо, звісно, не завадить пандемія. Але для ефективної спільної роботи має бути постійна комунікація з главою держави, підкреслив голова Меджлісу Рефат Чубаров. А для посилення українських позицій треба ухвалити пакет законів щодо статусу кримсько-татарського народу. Про формат Кримської платформи та марні спроби дискредитувати лідерів кримсько-татарського народу перед світом – далі у сюжеті. Окупанти хотіли залякати народ, а вийшли тільки абсурдні за змістом судилища. Лідеру кримсько-татарського народу Мустафі Джемілєву окупаційна влада закидає одразу кілька звинувачень. Зокрема, недбале поводження зі зброєю. На думку окупантів, в 1996 році, коли був придбаний карабін, Мустафа Ага мав попросити в Москві дозволу купляти набої. Головне звинувачення – буцімто спроба незаконного перетину російського кордону. Йдеться про події 3 травня 2014 року, коли лідер кримсько-татарського народу пішки намагався з Херсонщини перетнути адмінмежу з окупованим півостровом. Дорогу тоді перекрили російські військові на БТРах і снайпери. А кримські татари прорвали кордон на шляху до лідера народу. А цьогоріч окупаційні суди взялися за розгляд так званих справ проти Мустафи Джемілєва, голови Меджлісу Рефата Чубарова та віце-президента Всесвітнього конгресу кримських татар Лінура Іслямова. Втім, абсурдні звинувачення – лише ширма, переконаний Мустафа Джемілєв. Бо ж насправді так окупаційна влада готувалася до маршу гідності. Ходи за участі українців, кримських татар та міжнародних політиків анонсованої на 3 травня цього року. Они возбуждают это дело именно с целью, я думаю, во-первых, иметь основания. Если мы, скажем, если с Рефатом Чубаровым подойдем к кордону, как запланировано было, с этим пешим маршем, чтобы у них было основание, так сказать, заранее уже вынесенный приговор о нашем аресте. И второе, это, конечно, запугивание, в первую очередь, крымско-татарского населения в Крыму, наших граждан, чтобы они держались подальше от активистов национального движения, не присоединялись к каким-либо акциям. Торговельна та енергетична блокада Криму завдали багатомільярдних збитків окупантам. Тоді, у вересні 2015 року, кримські татари перекрили шлях товарам на півострів. Ще за 2 місяці впали електроопори. І Крим занурився у темряву. Щоб бодай частково поновити живлення, в окупантів пішли місяці та мільярди рублів. Вони назвали це злочинною диверсією і звинуватили в цьому віце-президента Всесвітнього конгресу кримських татар Лінура Іслямова. Этим временем я хочу как раз-таки гордиться, потому что это те лучшие граждане Украины, которые не позволили дать возможность поставлять электроэнергию. Мы заблокировали это дело и не дали торговать честью тех граждан Украины, которые в Крыму и на материковой Украине борются за территориальную целостность, борются за честь нашей державы.
Нападками на лідерів окупанти хочуть деморалізувати весь народ, переконаний адвокат Микола Полозов. Вони вважали, що судилища допоможуть прибити непокору окупаційному уряду. А з іншого боку, це спрямовано на західних партнерів України. Мовляв, лідери народу – терористи, диверсанти і порушники законів, тобто не заслуговують на підтримку. Преследование лидеров крымско-татарского народа в том числе имеет своей целью в последующем, основываясь на вот этих вынесенных российскими судами приговорах, использовать эти приговоры в качестве манипулятивного инструмента на внешних площадках для формирования отрицательного мнения у мирового сообщества относительно истинных целей и задач, которые ставят перед собой лидеры крымско-татарского народа. Судилища окупантів абсурдні і юридично нікчемні, але Україна має відповідати, переконаний Рефат Чубаров. Йому окупанти закидають організацію заворушень біля будівлі Верховної Ради Криму 26 лютого 2014 року та заклики до порушення територіальної цілісності Росії. Україна судиться з Росією в міжнародних кримінальних судах, але мають бути реальні вироки й українських судів. Всі ті справи, які відкриваються в тимчасово окупованому Криму або в Російській Федерації проти українських політиків, проти кримськотатарських політиків, вони мають завжди знаходити не просто реагування з боку української сторони, але вони мають стимулювати певні практичні дії різних відомств і спеціальних служб української держави. Крапку у репресіях та безчинствах окупантів поставить тільки звільнення Криму від загарбників. Допомогти в цьому має Кримський майданчик. Союзники України та всі, хто хоче долучитися до звільнення Криму, запрошені президентом України. У МЗС запросили і Росію, але там впевнені, що вона відмовиться. Кримська платформа за планом складатиметься з кількох рівнів: голів держав, міністрів закордонних справ і міністрів оборони, парламентарів та експертів. Але просувати перемовини щодо долі Криму неможливо без участі Меджлісу, наголошують в МЗС. Для Міністерства закордонних справ України залучення Меджлісу кримськотатарського народу є надзвичайно важливим. Це і участь в різних заходах на рівні різних міжнародних організацій, різні сайд-івенти, різні конференції, різні дискусії. Тобто всі адвокаційні заходи, де Меджліс запрошений як ключовий стейкхолдер процесу. Минулого тижня Офіс президента звернувся з закликом до представницького органу долучитися до створення платформи. В Меджлісі ж незадоволені відсутністю комунікації та сподіваються на підтримку глави держави. Що стосується побажань Офісу президента України щодо тих очікувань від Меджлісу, зрозуміло, що по всіх тих програмах і по всіх тих заходах, які проводяться українською державою, у разі, якщо вони з нами обговорюються, напрацьовуються, і ми до них залучаємося, ми максимально, як і раніше, налаштовані на спільну роботу. Взаємодія Меджлісу з президентом має бути унормована законодавчо, наголошує Мустафа Джемілєв. Серед іншого, важливо підписати постанову щодо спільної взаємодії та нарешті призначити уповноваженого у справах кримсько-татарського народу. Його кандидатуру запропонували президентові, але в його офісі вже більше року не можуть її затвердити. Крім того, розгляду у парламенті очікують 3 основні закони щодо статусу кримських татар та Криму. Очень важно, конечно, в этом плане, в плане деоккупации Крыма, принятие со стороны Украины ряд законодательных актов. В первую очередь закон о статусе коренных народов на территории Украины, второй о статусе крымско-татарского народа и также поправки в Конституцию, касающиеся переформатированной автономной республики Крым, национально-территориальной автономии.
А в МЗС анонсували Кримський саміт 26 лютого 2021 року, в день кримського спротиву окупації. У відомстві підтвердили, що вже є список країн-учасниць Кримської платформи, але поки його не оголошуватимуть. Владислав Стужук, Заман, АТР. Україна хоче вивчити досвід Хорватії у сфері деокупації та реінтеграції окупованих територій. Для ознайомлення з цим досвідом туди відбув віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков. Візит триватиме до 7 жовтня. За цей час має відбутися низка зустрічей, зокрема з прем'єр-міністром Республіки Хорватії Андрієм Пленковичем, членами уряду, а також із учасниками мирної реінтеграції окупованих територій Хорватії. Досвід Хорватії дуже важливий для нас в рамках безпечної реінтеграції. Український і хорватський народи пов'язані. Наші країни мають однакову долю. Ви пережили окупацію і відновили суверенітет. Наразі ж Україна переживає складний період повернення окупованих Росією Донбасу і Криму. Республіка Хорватія і дружній хорватський народ є яскравим прикладом самовідданої боротьби за свободу і гідність. При розпаді Югославії, набутті Хорватією незалежності регіони, що межують з Сербією, проголосили незалежність, і так з'явилися хорватські ОРДЛО – Республіка Сербська країна. Хорвати теж підписували угоди про припинення вогню, але ніяких особливих статусів сербам не пропонували. У 1995 році Загреб почав операцію «Буря», яка завершилася успішним відновленням контролю над мутівними регіонами і виведенням сербських і просербських військових формувань за кордон Хорватії. Кінець операції святкується хорватами як День перемоги. Стало відомо, хто представлятиме Україну на 75-й сесії Генасамблеї ООН. Президент України затвердив список з 10 осіб. Очолить делегацію міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Його заступником буде постійний представник України при Організації Об'єднаних Націй Сергій Кислиця. Прийме участь в роботі асамблеї і перший заступник міністра закордонних справ Емінє Джепар. В якості заступників-членів делегації в Нью-Йорк відправлять постійного представника президента України в Криму Антона Кориневича і главу Меджліса Рафата Чубарова. Володимир Балух прийшов до тями та намагається говорити. З'явилися подробиці про стан здоров'я колишнього політв'язня Кремля. Про них повідомила народний депутат України з Європейської солідарності Ірина Геращенко. Володимира Балуха побили 7 вересня в Києві. У нього діагностували перелом ключиці і травму голови. Йому зробили операцію на голові і ввели в стан штучної коми. Наприкінці вересня з'явилися повідомлення, що стан Володимира Балуха стабілізувався і лікарі заявляють про позитивну динаміку. Нарешті хороші новини від лікуючих лікарів Володимира Балуха. Пацієнт свідомості виконує елементарні інструкції, намагається щось говорити, але ще дуже слабкий. До Чорного моря зайшов ракетний есмінець Королівських військово-морських сил Великобританії HMS Dragon. На кожній стороні його корпусу зображений валійський дракон – національний символ Вельсу. Це єдиний корабель Королівського флоту, який був прикрашений таким чином. Есмінець увійшов до складу ВМС Великобританії на початку 2012 року. Корабель озброєний артилерійською установкою, 2 пареними пусковими установками протикорабельних ракет «Гарпун», зенітними керованими ракетами та системою протичовнового захисту. За ним вже пильнують Чорноморський флот Російської Федерації, керівник моніторингової групи Інституту чорноморських стратегічних досліджень. Головний редактор порталу Black Sea News Андрій Клименко зазначив, що постійне чергування кораблів НАТО у Чорному морі є дієвим засобом стримування нового морського етапу війни Росії проти України. Схоже, що цього літа та цієї осені наші друзі почули, зрозуміли та впевнилися, що постійне патрулювання ракетних кораблів країн НАТО в Чорному морі – дуже дієвий засіб стримування нового морського етапу війни. Респект! Зустрічаємо ракетний есмінець Королівських ВМС Великої Британії.
середини липня кількість госпіталізованих із діагнозом COVID-19 в Україні зросла майже у 5 разів, а добовий приріст хворих цього тижня може сягнути 5 тисяч. Таке прогнозують у Міністерстві охорони здоров'я. В Україні вже 230 тисяч хворих на коронавірус. За добу зареєстровано 3774 нових випадків. 33 людини померли від ускладнень. Наша медична система має певну межу, як би ми не збільшували кількість ліжок. На сьогоднішній день вже в нас 37 тисяч. Максимально, що ми можемо збільшити, це до 50 тисяч. Бо ми не можемо забрати ліжка, наприклад, які відведені під лікування інфарктів, інсультів, онкологічних хворих або з пологових будинків і всіх решта захворювань, які є в нашій країні. Це максимальна кількість. Такі ваші легковажні дії і таке ваше відношення до здоров'я громадян, я не перебільшую, саме до здоров'я громадян, в тому числі інколи до ваших виборців, да, воно може призвести до того, що в нас банально просто закінчаться ліжка і банально закінчаться медичні працівники. Одна людина померла в окупованому Криму за минулу добу від коронавірусу. Відтак, загальна кількість померлих від COVID-19 з початку пандемії досягла 70. Всього на півострові зареєстровано 5063 випадки коронавірусної інфекції. За останню добу захворіло 105 людей. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі!